Свято розпочали з обговорень підсумків та досягнень галузі лісового господарства за останній рік. Так, для забезпечення ефективної господарської діяльності з початку року підприємством зроблені фінансові вкладення для подальшого розвитку галузі. Підприємством вкладено 588 тисяч коштів на впровадження електронного обліку. На ці кошти придбано сервер для збору та обробки інформації, 20 персональних комп'ютерів для старших майстрів лісу та електронні чіпи для маркування продукції. В Житомирській області приємно сказати, що наше підприємство є першим пілотним по впровадженню даних технологій. Роботу ємільчинського господарства відмітив начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Володимир Ткачук. Окремо хотів би зупинитись на роботі ємільчинського держлісгоспу, який по праву являється флагманом в галузі лісового господарства області, який з року в рік нарощує темпи виробництва. Тут дійсно багато династій прекрасних, прекрасний колектив. Слід відмітити добру роботу в цьому році всієї лісової охорони, в тому числі і лісової охорони Ємільчинського держлісгоспу, які своєчасно провели всі протипожежні заходи і не допустили виникнення лісових пожеж. Почесним гостем на святі був голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Він, зокрема, наголосив, що збереження природного національного скарбу – це наш спільний обов'язок, а не тільки професійний обов'язок лісництва. Слова шани багатьом поколінням людей, які робили свою благородну справу за далеко непростих умовах, у багатьох випадках підтримуючи, допомагаючи людям і рятуючи людей. Особлива подяка тим сім'ям, в яких вже традиційно є великі і тривалі династії. Це саме ті династії, які потрібно підтримувати. Рівно як династії вчителів, династії лікарів, науковців. Оскільки сам дух, сама атмосфера, вона сприяє тому, що з молоком там, матері, з думами батьків, всотує дитина те, що потрібно. Безучний фраз про патріотизм, любов до батьківщини. Прикрасою свята був виступ відомого гурту «Чіп».